Знаходимося зараз у Мар'їнці. За моєю спиною свідоцтво того, як терористи бачать перемир'я. Десятки зруйнованих будинків та людське горе. Там газовий котел, все це. Бачите, ті побиті, дивіться, які все. Ну, чим можна мені допомогти? Ну, чим? Я ж одна. Ну, є син, ну він же ж далі живе, працює, а хто мені більше ніхто не поможе. А яка вам допомога зараз потрібна? А яка допомога? Мені ліс нужен. Тому що ліс нужен, ліс, шихвер треба. Тому що все ж відкрито, все, дощ, перший дощ піде і все повалиться. І от можете ще подивитися, ось тут. Воно ж усе обвалиться повністю. І там, і там, і там. Пожалуйста. Вон навскрізь, дивіться, дирка. Там теж впала. От навскрізь. Горіще вам видно, сонце світа. А переїхати нема нікуди? Так немає. Де дочка живе, там вони в одній кімнаті живуть, 4 чоловіка. Муж, жена і ну, дочка її. І двоє є тут. Просто, якщо можна, хоч стропила побиті повністю. Не знаю, все розбито. Подивіться, які дерева лежать. Це вже ж трошки порядок навели. А тут ж було, таке було, що не передати. Його і слов немає, що казати. До кого можна обращатися? От гляньте, окно. І подивіться, тепер зайдіть сюди, подивіться на этот, на... Ось, гляньте. Подоконник. Тут стіни. От, гляньте, оце що, 80 или 100 калібр, як він правильно називається. Ну, от це, от осколки во дворі тут валялись, ми нас зібрали. Вікна повискакували місце з рамами. І от таких міленьких осколків у хаті там на паласі, гардіна так усе посипалося, не посипалося, а всі в дирочки. Я не розумію, ніхто не так сказав. Ні скотину не вивезти. Та що це таке? А? Я живу в своїй Україні, в своїй землі. І не можу вийти на вулицю туди на вигін. А? Боюся. Чорті не воно сини йде, пан Сибати. Чорті. Так, успокойно все. Ну, це не здуло. Я не знаю, що воно таке. Ну, тут вже ж, це ж ми вчора поприбирали трохи, та кришу накрили. Тут же нічого не було. Тих осколки накрили. Трошки там шишура. Оце ж бачите, куди влупило. Це вже накрили трошки, тому що дощ. А ви зараз думаєте їхати, чи будете залишатися? Куди? Куди мені їхати? Кому я нужен? І з чим? Не грошей, нічого. Куди поїхати? Що буде, те буде. Ми надіємося на Бога. А хазяйство куди? Корова, теля. Живим своїм. Що буде, то й буде. Ну, все. Ну, ці двері, а ці вже не закриваються. Вони не закриваються. Ось, бачите? Чи вони вжалися, чи ні, це ж повимітало. Оце ось внучина спальня, подивіться тепер, що з неї. Ремонтики зробили год назад чи два.
Це вже ще хванери, вон, бачите, який зробився? А, і там... Одежу, яку люди, хто взяв руками, бо викидав вітіля. А ось, гляньте, люстро, як оце могло отак... Лампочки цілі, отак зробити, вибити оте стекло. І шторка ж ціла, і все, і отак зібгало яку... Так ось, сажа, як могла сюди попасти сажа? Це видно, чи під стіною йшло, чи Бог його знає. Що на плитку вилетіла сажа сюди. Це такий огонь був, я не знаю, що це. Як воно тут. О, ну, а тут повилетала собі шифер, подарувала волною шифер. Значить, це було 3-го числа. До 3-го числа. А стрел начался где-то с полчетвертого. И до 14 часов шел. И до... Сколько? Какие, я уже не помню. 14 часов шел. Обстреливали, да? Да? Да, постоянно, да, не прекращали стрелять. Ужас. Я по дереву вот так стояла. Вот сколько? Мы, знаю, были с женой, ну, она вся по огороде. Непонятно, что это происходит. Ну, в доме в основном так, вот это, окна повылетали, так это... И крыша так, ремонт подлежит. Мне Украина моя. Ну, правильно, Миша? Жилой под Украиной, моя Украина. А вот то, я не знаю, что она. Я не знаю. Украина моя. Я лично за Украину. Лично я. И соседи мои так, за Украину. Нам пенсия Украина дает, не ДНР, а Украина дает. Ну да. Вот и все. А уляж, будку, будку. Ты чё, баб? Он мне все пока лежал, тут только быть порядок. Стрелялось страшно. Стрелялось эту бомбежку вообще, сколько домов порастреливало. Мне не попало, ничего я не буду обманывать. Тут весь двор нельзя выходить. Тут військові, вони щось допомагають, спілкуєтеся з ними? Не знаю, я з больниці їхав, мені допомогли хорошо, я на нього віде. У мене не копійки денег, бо я з Маріуполя їхав з больниці, мене забрали з приступом, я 4 дні без пам'яті був. Я от допомогли, тільки сказав, мені одразу допомогли, то везли додому. Ні, ви позвоніть, він добро дає, приїде.